І так як новий блейд тільки в розробці, а сутінки своє вже відсвітили, доктор Морбіус вирішує навідати кажанів, щоб порізати точно стерильним кинжалом собі руку і запустити корону другого покоління. Видно, мало було переносів і березнімів. І як пощастило, що вони виявили повагу до Морбі і не зжерли його, а накинулися на боягузів. Хвалити Бога. Привіт, Майло. Мене звуть Люціан. Розумник Морбі знає тільки одне ім'я. Він теж був новим Майло. Бо більше, напевно, вивчити не в змозі. А до нього був інший новий Майло. Але зате він може полагодити пристрій звичайною ручкою за пару секунд. Так як всі лікарі думають так. Майкл знає про клініку більше, ніж я. І не спішуть, коли їх викликають. Медсестро! Звісно, Морбіо сам впорається, а якщо ні, то буде... Новий Майло. І так як всі в шоці від генія, віддають його в школу для обдарованих дітей. Для всіх ми школа для обдарованих. Де, напевно, вчуть, як обкручувати багатих друзів. У тебе все, дороге. Але щоб це працювало, потрібно завжди бути з пустими кишенями, бо іншого пояснення відмови від Нобелівської премії придумати важко. Відмовився від Нобелівської нагороди. Ваші земні гроші мені не потрібні. Я казав, що так буде. І так як перший раз не пощастило і він не заразився, цього разу підмовляє дівулю, бо без ризику не було б корони, а корона єдине, що стримувало цей фільм на стадії розробки. Тому, щоб другої частини не було, потрібно ризикувати. І так як все починає получатися саме тоді, коли Морбі викрила дівуля, він іде знову відпрацьовувати на практиці знання із книги, і Карнегі міг би пишатися своїм учнем, так як Майло походжується на все, не ставлячи лишніх запитань. Експериментальний, сумнівний, дуже дорогий, не зовсім законний, і робити це треба за кордон. Що скажеш? Так. І так як в розумника не вистачило клепки далі проводити досліди в своїй лабораторії, вирішує заморочуватися з тим кораблем, хоча до цього якось міг робити таємні досліди і таємно завозити кажанів. Тому ясне діло і на додаткові досліди спостереження поведінки мишей клепки не хватило. І нічого розумнішого, ніж одразу вколоти себе, не придумав. Іншого шляху не було. І поки Морбі сниться, як він стає Бетменом, дівуля на диво сміливо огризається до одного з найманців. А я думала, ти просто розкачена мавпа? Геть звідси. Морбі прокинувся, Бетменом так і не став, тому зганяє злість на масовці, а потім вирішує лягти спати, напевно ще має все-таки надію стати Бетменом. Прокидається, бачить, що нічого не змінилося, турботливо залишає подружку спати на металевій чи бетонній підлозі, стирає відеозаписи з камер, щоб не нарізали відосиків в TikTok і стрибає поплавати. Чорт. І так як Бетменом він не став, вирішує хоча би його підставити, залишивши для цього потрібний доказ. Зарку прощу. А далі всі дають йому час на експерименти, вампірячий паркур і тренування нових здібностей, а Майло вирішує почекати підходящий момент для... What the fuck is this? Все дослідивши, Морбі нічого розумнішого, ніж закрити себе в акваріумі, не придумав, а капсули, які є дуже таємними, залишив на самому видному місці. І чому він не вибрався з акваріума так само, як на кораблі, а чекав диво, яке трапляється в останній момент? Всім пофіг. А Майло, який бачить якесь незрозуміло щось, тішиться і говорить: тобі вдалося, ти знайшов зцілення. Але Морбі динамить свого духа, щоб той викрав сироватку і став лиходієм. Ділися, прошу. Я не можу. То що, ти житимеш, а я помру? І як він знав, що це саме та сироватка, як він знав, куди колоти, а головне, як він її вколов собі сам, як ехолокатор Морбі не почув, як Майло вбиває медсестру. Звідки ти знаєш? І звісно, щоб яка не яка, але була любовна лінія, дівуля бачить, що наробив Морбі, але не розказує, хай далі ходить і жере людей. Мені трішки нелегко згадати, що саме сталося. Буває, буває. А Морбі з такими навиками не зміг втекти від простих копів. І що це за флеш, який так швидко піднявся на таку висоту? І чому Морбі здався перед одним пістолетом, якщо навіть ціла банда з автоматами не була проблемою? Хіба що він вирішив сісти, щоб висмоктати всіх зеків? І чому всі так спокійно сприймають чудовисько Морбі, так ніби це нормально? Як Майло проніс кров в камеру? Заходив кульгаючий до ходяга, а виходить бодрий крутелик, але... Всім пофіг. Так рвався знайти друга, знайшов, получив поза вуха і все, вже не треба. Я так не хочу. А медики прям лишають аптечки на вулиці без нагляду спеціально для кровососів. А далі Морбі сам тролить непотрібну сцену. Це та частина, де таємничий чувак у худі заходить і роздає всім звіздюлів. Стає підводкою до... Моє ім'я Веном.
Це вже занадто. Бо так заморочуватися з переобладнанням в потрібну лабораторію, а потім все одно піти в свою, вміє тільки розумник Морбі. І так як Морбі в розшуку, а його лабораторію ніхто не закрив, не охороняє і навіть кажанів не випустили, дівуля може спокійно переносити обладнання, куди заманеться. І звісно, не можна одразу витерти кров і заклеїти рану. Спочатку треба показати, хто в домі головний. Майкле. Чому лікар так багато п'є? Коли останнє пив 36 келихів пива поспіль? Взагалі-то люди пивом не харчуються. Ну добре, ти тепер крутелик, але навіщо вбивати того, хто тебе ціле життя доглядав? Можна ж було сказати дякую, далі я сам. А той після такої рани і смертельного удару ще дочекався Морбіуса, сказав останні слова. Ти мусиш зупинити його. І тільки після цього одразу помер. Я хочу, щоб він почув тебе. Майкл. Який радіус у його ехолокаторів, якщо він так далеко чує? Як він може контролювати, що чути, а що ні? Як в такому шумному місці можна почути простий голос людини? Симпафіх. Для польоту, здається, був потрібен поїзд, чи принаймні звук, чи як це працює, незрозуміло. Симпафіх. А дівуля, начиталася вампірських книжок, вирішує попробувати теж стати кровососом. І, о диво, це чомусь працює. І так як завжди, поганець спочатку має бути сильнішим і вже от-от перемогти, починає базікати, щоб потім просто злитися. Ну ж, бо Майкле! Так як Морбі якимось дивом викликає підкріплення, яке тут же прилітає, якимось дивом виліковує його, і якимось дивом він ними керує, і якимось дивом вони нападають на такого ж вампіра, яких сприймають за своїх, і якимось дивом друг вирішує нічого не робити, а просто чекати на окольчик. І так як Морбі весь час був на стороні добра, я привів цю заразу у світ, тож я повинен її здихатись. І навіть хотів колоти собі антидот. А для кого другий шприц? Тепер, коли вже має свою Беллу, передумав і вирішує стати лиходієм, так як... Моє вікно закривається, ми про це знаємо. І далі... Завтра я буду змушений приймати людську кров. А я так не можу. Вже полегшало. А такі, як ми, повинні триматися разом. Інтригуюче. Ах ти ж пітле, падло! Але для чого тоді було вбивати свого найкращого друга, незрозуміло.